Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку 157-го ЗІЛА. Виробник ССМ. Це моя перша моделька від цього виробника. Це ЗІЛ з колісною формулою 6х6. Вантажний автомобіль, що вироблявся автомобільним заводом імені Ліхачова з 1958 року. В основному поставлявся в радянську армію. Він перевозив особовий склад, різні вантажі. На його шасі монтувалось різне обладнання та системи озброєння. На аеродромах бортовий вантажний ЗІЛ-157 міг застосовуватися як тягач. В даному випадку винес цистерна для перевезення пального. Я насправді не знаю, чи була така модифікація цього ЗІЛа насправді. Тому що я перерив весь інтернет і ніде не знайшов ніяких відомостей, що була така цистерна Аерофлот. Але як би то не було, моделька вийшла дуже гарною. Мені сподобалось. Зараз я не знаю, чи ще є, але була акція від ССМ, розпродаж. Я її досить дешево купив. Досить гарна моделька. Ось єдине, що я замітив з недоліків, це глушник. В бензовозі глушник має бути виведений наперед, сюди, до переднього бампера. А тут в нього він під цистерною виходить. Все решта так досить непогано. Кабіна металева, цистерна пластмасова. Ззаду на кабіні віконечко має таку сітку, якщо вам буде видно. Так, всі навісні прилади, дзеркала, щітки, фари, повороти, все окремі детальки. І ручки на дверях також окремими детальками, захист фар. Досить гарно зроблено все. Спереду на капоті є напис ЗІЛ. Радіаторна решітка з прорізами. Є тут лебідка. Імітація. Десь тут намотана нитка. Гачечок є. Так гарно все окремо детальками. Досить гарно зроблено. Намотана нитка, що імітує трос. Дуже гарно зроблено. На цистерні також всі начіпні деталі окремі. Тут з боку бак. І з другого боку також є бак. Колісна гума така досить непогана. З боку також має візерунок. Колісні диски пороблені непогано. З підкачкою повітря на дверях. Значок Аерофлоту. Є напис «Вогненебезпечно» на цистерні. Ззаду стопи окремими детальками є номерний знак. Ось досить гарно зроблено. Спереду також номерний знак цей самий. Низ досить непогано пророблений. Є напис ЗІЛ-157, танкер Аерофлот, шалі 1-43 ССМ Made in China. Англійською мовою написано все. Досить пророблені мости гарно. І передні, і задні, коробка роздач. Про глушник я вже говорив, тут запасне колесо є. Ну, так досить непогано
зроблено все. Гарна моделька, мені сподобалась. Це в мене перший 157-й ZILT і перша моделька від SSM взагалі. Так що маю надію, в майбутньому ще щось буду купувати. Особливо, коли знижки будуть. Вони часом бувають і досить дешево продають модельки свої. Так що, давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді була моделька 157-го ZILA цистерна від виробника SSM. Дякую за увагу, до зустрічі.